Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Зараз ми оцінимо оце. Я купив Ямі-Гамі, до речі, давно не було желейок. Та, у нас на відео, я не пам'ятаю, коли останній раз. Я пам'ятаю, коли я лише починав перші місяці знімати всякі ці реакції, то точно було дуже часто я знімав желейки. Потім я вже перестав такі кіндери-сюрпризи. Ну, кіндери-сюрприз там. По-перше, крінжова ігрушка, по-друге, вже все. 23. Тун-тун-тун. Тобто, розумієте, та, що вже не до цього. Але, якщо якась ідея буде з кіндерами, можна пробувати. Ну, коротше, не буде. Тому я купив желейки. Желейки, думаю, можна. Недорогі, можна зацінити. Тому поїхали до чого? До заставки. Let's go. Деніс Пренні реагує. Деніс Пренні реагує. Я не знаю. Сьогодні буде реагувати я, Мікерот Фарм, цукерки, желейки. Тобто, морквяна ферма, цукерки, же, лейні, поїхали, дружні, їсти, перевіряємо, так, добре, знімаю, все, поїхали їсти, давати оцінку на YouTube Short, я залишу, бо це не було що лишати, а це точно залишу. Коротше, як завжди, останній, давайте розкажу, як сьогодні день пройшов, так, значить, 10 година, на 10, значить, 9, це 9-8 зйомка, це, добре, не буду трясти столом, бо зараз точно щось піде не так і зб'ється зйомка. Я мушу все-таки перевіряти, вибачайте, сорі. Тому таки, давайте я не буду взагалі дотиркатися до стола, бо так небезпечно, все на соплях тримається, зараз і піде зйомка, зб'ється. Коротше, я сьогодні що? Я, значить, познімав на 10.30. 10.30 потім прийшов ці знімати геніальні оброблені фотки нейромережою. Я сьогодні шорти виходять тупо про нейромережу буду викладати. Навіть все, що я хочу сказати, розкажу в цьому відео. Тобто розмовних не буде сьогодні. Спеціально би нейронка взяли, ну, типа ті відоси. Та далі в 11 пішов робити всі ці свої відоси, бо я в круглих числах всі свої канали ці роблю. Bruno the Great, другий канал Bruno the Great, свій перший канал ставлю шорт. Ну, просто ми перевіряємо час від часу через 10 днів. По 10 днів, чи роблять ті шорти там, чи на тих каналах які шорти продвигаються, є перейди, чи нема. Ви думаєте, лише один канал розвиваю? Ага. Я бешено, знаєте, на всіх каналах відео гружу. Ну, шорти, та, бо інакше нічого не залетить. Ну і погрузив до 11, до 12. 12 картоплю почав чистити, мамі там вона... А, вона пюре зробила, ясно. Потовкла, зробила пюре. Я з'їв сосискою пізніше, ну, просидів там перша, друга... Третя година, в чому, в відосах, туди-сюди, ще дивився, весь час оновляв, час від часу переходив на свій канал, написала мої підписники щось під новими відео, чи не написали? Не написали, я такий, жалко, а я чекав, що напишуть. Ну і що, і оновляв постійну сторінку, не появлялися коментарі від вас, обідно, я такий, ну і коротше, гарно пахнуть. І я, коротше, далі вже... Вже я ж у п'яві четвертій там почав перейменовувати ці відосики. А, на Фейсбук щось там знімати ще. Ну і коротше, що коротше? Коротше, вже пішов у п'ятій годині. Вже за 10, за 15, шоста мити посуду. І хочете прикол, я рівно до шостої успів посуду помити по полках. Там небагато було, я щось якимось дивним чином успів. От дійсно, як та футболка Флеш, мені... Цей раз дійсно при... Ну, я не був у тій футболці, але так, якби я був дійсно Флешем, бо за 15 хвилин... Я успів помити посуду і плюс пополокати. Я дійсно Флеш у цьому плані вийшло. Ну, ви зараз кажете, якби ви подивилися на кількість посуди, що типа, а, там небагато. Ну, я думаю, це таки багато. Угу. Непогано. Далі помив посуду. Уже шоста. У шостій годині ще щось там пробив для своїх каналів. Зараз на восьму годину. Бо в мене вже нема часу, зараз вже 8. Ну і в принципі... ...18.40, добре пам'ятаю, поїхав в цей магазин. Я вернувся 19.02. Ну... пішов переодіватися. Футболочку свою. Сьогодні ранком жовта Apple. Тепер оця, що мені дворідна сестра з Польщі привезла. Ну... Зуби протер перед зйомкою, щоб, знаєте, не всяка херня залишки. А то коли є що таке, то забивається, це крінжачно, вчора пончик. Ужас. Ще щось знову щось там відосики познімав. Ну і, в принципі, став знімати 19.3. А, я ще дзвонив до батьків, чи вони їдуть, бо вони в село поїхали, чи не їдуть. Або я не записував ваші коментарі, бо я думаю, блін, треба подзвонити, що вона не брала трубку. Ну,
Вона вже якраз приїхає, така 19:25, відкривай браму. Я такий побіг відкривати, я такий, о, слава Богу, вони на пів восьму вернулися, бо я зачитав. Бо думаєте, мені хочеться лишній раз писати коментарі у зошит, списувати зошит, а по-друге, рука болить, забагато коментарів, так. І, ну, мене ще питалися в директі, а як тобі матюки пишуть, то ти теж запишеш? Ну, це логічно, що ні. Ну, типа, негативні коментарі. Ні, звичайно, що? Щоб зайди, то написати. Негативні будуть уже тут читатися. Добре, я поставлю 8 балів. Так то нічого. Прикольно все, 8 балів. Пробувати вам чи не пробувати, як хочете. Якщо не ж дивиться більше школярів, школярі купуйте, так. Бо це для школярів. Так. Я мушу перевірити. Ага. Бо я, знаєте, я пішов до камери, а мене немає. Підманула, підмила. Це так трохи. Все, шановні друзі. Відео буде до 20 хвилин, бо ще коментарів там їх небагато. Добре, точна оцінка. 8 балів. Але ми зараз окремо точну оцінку. Саму морку, саму зелень. Давайте. Чи вони щось відрізняються одне від одного на смаком? Давайте. Вісім. Зелень. Чого я сівно ударяюся в той дебільний стіл? Ну, дійсно, зелень нібито зі смаком яблука. Таке яблучне. Ну, що все-таки відрізняється трохи. Дійсно, зелень якогось яблуком видає. Тепер морка. Угу. Нібито солодке. Нібито... Ну, морква не апельсин. Коротше, морква непонятно, що, ну, зелене яблуко. Коротше, тому і тому по 8, інакше не дам. Добре, що, Саня, морквочка за вас, тинь, і ці дві на ю... Да. Написали мені пару днів назад, перестань знімати відео. Я такий назло пишу, ага, пішов знімати. Назло будемо, знаєте... Коли біситься, коли ти смієш, коли всіх бісить, як ти смієшся, смійся на зло, як кажуть, знаєте, тому смійтесь на зло, робіть то, що, якщо у вас є любиме хобі, але всі говорять, що воно не твоє, залиш, то на зло ідіть до своєї мети, і у вас все вийде. Я думаю так. Подивіться, я не вірив, що в мене й 10 тисяч буде на каналі. Пішов до, прийшов до своєї мети. Більше навіть 10 тисяч. У нас уже скоро 20 тисяч. Ви скажете, ти не заробляй. А мені не потрібно заробляти. Мені просто треба ці циферки на каналі. Я не знаю, що. Ні, ну, не просто ці циферки, а щоб більше людей знали, хто такий Денис Френді, раз. Щоб чути від вас приємні коментарі, два. Щоб давати відповідь на ваші цікаві коментарі, три. А їх дуже багато за останні місяці ви задавали. Тому... Ось для чого мені потрібно цих 10 тисяч підписників. Тому такі справи. Надіюся, дав відповідь. А заробіток, купа вакансій, туди йдеш, працюєш і у вільний час займаєшся любимою стравою. Ну, стравою, якщо в ресторані працюєш. А тут любимою справою для вас любимі підписники. Ну що ж, ось такі справи. Пішли читати. 8 година на екрані. Так, як всі знаєте, говорять, 8 година на... Короче. На годиннику. Що ж, Марійка, 18 коментарів, 13 лайків, поїхали, зачитаємо. Тісмей 2005, не треба було знову нас дразнити прев'ю, знову рофли пішли. Що, справді рофли? Читаємо далі, бо я не читав. Я лише бачив там якісь два, але там нічого не було, що рофлили. Щось там написали, що свіжіше, ніж хліб, ніж Марійчин йогурт, то це я читав і пішов знімати. Green Creeper, you really make interesting... Ну, давайте попробую перекласти. Ти реально створюєш цікаві відео, і ти в майбутньому, та?
have, що буде мати, так? Have це мати. Мати 20 хоузен тисяч. Та я тут понятно само вже без 20 тисяч підписників. Майбу. Ну так, дійсно, тут пару днів вже 20 тисяч. Дякую, Green Creeper. Пише нам, а я знаю, хто це. Женя Воробйов. Женя Воробйов якісь відосики публікує. Але все одно один підписник. Ну, може прийде, перейде з часом. Ого, Марусі, що більше на этот раз збудилась на тебе, походжу. Походу била страсна любов. Спеціально намазав на лице. Ну, рофли, вони і в космосі рофли. Відео свіжіше за марічний йогурт. Це я читав перед відео. Фінву, відео свіжіше за марічну іриску. Це я вже не читав. Так, DJ Piesto, тобі вийшло, я купився і нажав на відео. Спрацювало. Кирафел, ага, так і повірили. Просто вона вже побачила твої нові фото, які я обробила нейромережа. Тому ще більше влила на тебе, коротше, твоє лице, своє кохання. Ну, як ти здогадався, не знаю. Ну, але, ага, ну, але, блін, я ж не виглядаю так, як на нейромережі. Але вона уявила ті фотки, вона такі, а, значить, ти такий будеш в мене будь-якому. Та виходить. Ну, і тут написав Омелівич геній. Ну, геній, ти дійсно. Nautical Code. Тобі найбільше сподобалась ваніль марічна, а ваніль дуже схожа на кам. Висновок, тобі сподобалось, як Маріка на тебе збудилася, карти зійшлися. Я не поняв. Тобі найбільше сподобалась ваніль. А, ну так, ваніль мені найбільше смак, а ваніль дуже похожа на... Ага, поняв. Бо вона біла, а то теж біле. Так, висновок, тобі сподобалось, як Маріка на тебе... Ага, всі карти зійшлися. Знаєте, вони знайдуть рофл навіть там, де його немає. Ну, совпадіння, ну, просто совпадіння. Оля Грідасова. А я повелася на назву і фото. Думала знову, Марійка хуліганка. Ну, хоч одна адекватний коментар, що не порофлила, що, що перед відео. Та. Lego Fox 360. 3060. Але ми все-таки не знаємо, чи перед відео ти обмазав себе, чи Марійка тебе. Дуже смішно. Містер Бістра, я думав, буде смак карамелі, наступного разу уважно читай. Ну, я щось думав, що, розумієте, я тоді просто не збирався брати карамель. Я збирався тоді брати лісові ягоди або, ну, або ваніль, та. А, ага, а карамель? Я думав, що карамель квадратна, то виходить, що то і риска. Ну, не знаю, а я ще якісь видів нові смаки, здається. То якщо будуть, ви знаєте. Рофли знову у студію підуть. Олекс, Олег Малевич, не спеціально, тому що тобі не подобались наші рофли про маріч, про марічну спученість. До тебе, тому тут вона теж не стрималася, але зробила це перед відео, щоб ти прикрився, щоб сам обмазувався, напевно, ти її сам Марійку збуджував, написала Олег Малевич. Ну, вам нічого не докажеш. Коротше, думайте, як собі хочете. Ясно, що це всі коментарі не зла, а з рофлом. Ну, смійтесь, смійтесь. Кристина Матвєєва, посмотрела твої фото, зроблені нейросеті. І ти взагалі, парень мечти, якщо б так в реальності був, всі б, типа, дівчатки були твої. Та. Дякую за коментарі. Дякую за коментарі, але, ну, що ви розуміли, нейромережа робить нереально. Ну, на то воно, скажімо, віртуальне. Що у віртуальному ти можеш бути хоч ким завгодно. Типа, тим же роботом, тим же накаченим. Та завдяки всяких тепер нейромережів. Навіть, кажу, навіть не треба платити фотошоперу за отакі класні фотки. Нейромережа запусто їх робить. До чого технологія дійшла. А ви розумієте, якби я заплатив би за ці фотки комусь потужному фотошоперу, так як оця нейромережа, то скільки він з мене би взяв? Ваші догадки в коментарях. Це би дуже багато коштувало. А так, халявний контент від самої інтернету. Прикольно, класно. Тому дякую за коментарі. Амелівич, значить, якщо тобі найбільше сподобалось мені, значить, ти цей смак найбільше нам рекомендуєш, щоб ми його спробували та купили. Запитує. Відповідь хлопаю стоячи. Значить, якщо тобі найбільше сподобалось мені, значить, ти цей смак найбільше нам рекомендуєш, щоб ми його спробували та купили. Так, купуй. Купуй і... Угу. Купуй. Ну так, бо ваніль мені найбільше сподобається. Ну так, знаєш, я вам рекомендую. Купуйте. Та. А може Марія тебе обмазала своїм сумом. Сумою обмазала. І сумкою обмазала, так? Чи сумою?
Не розумію, якою сумою. Сумою грошей? А, правильно, сумою грошей, правильно, бо, типа, я заплатив за... Скільки я за цей йогурт? 30 чимось гривень, і вона обмазала сумою мене. Ну, типа, 30 гривень треба було заплатити, все правильно. Фінбо, навіщо ти обмазав? Ми другий раз на це не клюнемо. О, нормальний, адекватний коментар, вже не клюнуть. І написав Лего Фокс, клікбейт. А ну, справді, тут є. Так. Так. Все, більше нема. Пишіть побільше коментарів, більше будемо читати. З вами був Денис Френдлі. Відеокліп вже готовий на каналі. Ще раз повторяю, заходіть в плейлисти Болгарію, чекайте, коментуйте, бо для вас це, по-перше, теж знімалося. Ну, і для мене найголовніше, та. І для себе теж, та. З вами був Денис Френдлі. Всім доброї ночі, всім пока. Бувайте.